Все починається з любові до себе, світу та у нашому випадку до природи. У 2019-му ми створили Молодо – антиейджинг-аксесуари із органічного сертифікованого шовку. Відтоді у Львові працює наше безвідходне виробництво. Тут ми пильно стежимо за кожним етапом. Пишаємося тим, що продовжуємо працювати в Україні та створюємо довговічні шовкові аксесуари з думкою про навколишній світ.